Вони 3 місяці набирались досвіду у Польщі, аби вже нині стати на захист життя жителів Дубовецької громади. У селі Лани урочисто відкрили підрозділ добровільної пожежної команди. Тут працюватиме 6 рятувальників. Серед них і дівчина Христина Николин. Я приходила тут допомагати, так як добровольці тут працювали. Я як працівник села приходила, допомагала чим могла. От я розмальовувала фасад стін, я художник. І просто якось так сталося, що я сказала, я б також хотіла працювати в цій добровільній команді. Вони це почули, але мені ніхто не сказав, що от буде такий сюрприз приємний. Це було дуже несподівано, я дуже рада. Це була моєю мрією – стати рятувальником. У сільській місцевості завжди гостро стояло питання організації гасіння пожеж, зазначає начальник ДСНС в області Володимир Чернецький. Рятувальники не встигають вчасно приїхати по ряду причин, а тому часто такі випадки закінчуються трагедією. Відкрили саме в Ланах, тому що вони віддалені від підрозділів державної пожежної охорони. Найближчий підрозділ тут знаходиться в місті Галичі. І час прибуття сюди, в це село, коли тут виникає пожежа, може складати і близько 30 хвилин. А так підрозділ буде знаходитись тут на місці, обслуговувати найближчі села, які входять в зону обслуговування. До Дубовецької громади входить 15 населених пунктів і проживає понад 7 тисяч осіб. Відкриття добровільної пожежної команди – це лише перший крок до безпеки, наголошує голова громади Павло Андрусяк. Також тут планують створити центр по безпеці життєдіяльності. Такий центр мав би бути єдиним в області. Він мав би приймати сюди дітей з різних шкіл. Діти мали би тут проводити фактично цілий день. Вони мали би отримувати знання, практичні навики, як вести себе у разі, якщо в будинку пожежа, у разі, якщо трапилося ДТП, у разі, якщо обірвало електричні дроти. Добровольці склали присягу, а голова Івано-Франківської облдержадміністрації Світлана Онищук передала їм форму одягу. До слова, будівництво приміщення відбулось за кошти територіальної громади. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, Олег Бат, телерадіокомпанія «Раї».